Починається другий день. І я зараз буду далі рубати дрова. О, ми зараз йдемо. Зараз вже скоро 7 година, бо я встав 5. Але поки ті відоси поріжеш, поки то все зробиш, то коротше не виходить. Понятно, дядь. О, зараз ми йдемо. Зараз ми будемо рубати дрова, і я зараз покажу, як воно відбувається. Це буде другий день рубки дров. Другий